В Ужгороді у дворі багатоповерхівок відкрили новий баскетбольний майданчик. Побудували його в рамках бюджету громадської ініціативи. Займатися спортом тут зможуть як професіонали цього виду спорту, так і любителі-початківці. Це проєкт громадської ініціативи, який був вже фактично збудований ще в кінці минулого року, але зважаючи, що вже були такі складні погодні умови, пандемія, і фактично ми чекали погожих днів, щоб це відкрити. Враховуючи, що даний проєкт був поданий в 2018 році і мав бути вже навесні 2019-го, власне, побудований, ну так склалося з певних об'єктивних, суб'єктивних причин і різних, що він, власне, відкриття його трошки затрималося, як і будівництво, власне. Але ура, ми сьогодні маємо цей майданчик, і сьогодні ми бачимо, до речі, наскільки він є популярним, тому що щодня сюди приходять, чи ти бачиш будь-яких дітей, не тільки дітей, які займаються баскетболом. Це дуже класно, тому що це, можливо, альтернатива гаджетам, це здоровий спосіб життя. Про відкриття такої локації для занять спортом мріяли як діти, так і дорослі. Взагалі, це була моя мрія з дитинства. Ще в такому віці, як вони, я ходив, шукав, де би можна було пограти. І потім з часом так з'явилася така можливість, що це можна реалізувати. Користь цього майданчика в тому, що літом ми дійсно можемо займатися, не просити там у когось дозволу, ще щось, спокійно прийшли, позаймалися. І я як своєю командою з цими хлопчиками 9-10 рік, і з меншими, і щоб цей вид спорту, як насправді як баскетбол, щоб він був доступний. Також в Ужгороді запланували збудувати ще 3 мультифункціональні майданчики зі штучним покриттям вже цього року.